Вже другий рік поспіль у Тернополі організовують родинне свято. На заході традиційно відзначили номінантів, які мають свої сімейні цінності, традиції та популяризують їх. Цьогоріч у номінації «Чужих дітей не буває» сім'я Оксани Алексєєвої. Жінка відкрила дитячий будинок сімейного типу у селі Озерна на Зборівщині. Про таку велику родину Оксана навіть мріяти не могла. Коли народився старший син, не думалося, там потім другий син народився. І я дуже хотіла дочку. Зараз в мене 3 сина, 6 дочок. Є з них 4 прийомних, і своїх 2 дочки, своїх рідних 2 сина, прийомний син. Кожна дитина заслуговує на майбутнє, на родину, на сім'ю, на підтримку взагалі в житті. І я думаю, що за номінацію, до якої мене представили, що це вона дійсно підкреслює всім людям, що чужих дітей не буває. Приклад міцності стосунків на родинному святі показали подружжя Лазурчуків з Тернополя. Пані Людмила разом з чоловіком Василем у шлюбі вже 63 роки. Колись їх об'єднали шкільні роки та спільна професія педагога. Чоловік підійшов в кіно, я була з хлопцем, а він підійшов і запитав, що сьогодні, бо перший день, 27 серпня, перший день в школі, запитав, що там було в школі. Я сказала, а потім мій хлопець сказав, що ти одружишся з Лазарчуком, я поїду, бо він льотне училище. Ми однокласники, ну так як і всіх, кохання перше – це однокласники. Ну і так він вийшло його. Пророчі слова. Як і у будь-яких стосунках, не обходилося і без труднощів. Та за всі ці роки вони навчилися побачати та піклуватися одне про одного, жити у взаємоповазі. Інакше ми б не жили так стільки років вже, коли ми не спілкувалися, коли ми не прощали, коли ми не гнівались там, де не потрібно гніватися. З'єднувало те, що ми однієї професії. Ми приходили додому, і в нас педради, дійсно педради, ми обговорювали. Я свої проблеми, він свої проблеми, обмінювались думками, як краще, що. І це єднало, це сім'ю єднає. Тобто, якщо є спільні інтереси, якщо є спільна тема, а то і сім'я буде міцною. 2021 рік за розпорядженням голови Тернопільської обласної ради оголошений роком родини. Ми сьогодні маємо показати, що сім'я – це є основа, що це є майбутнє і має в сім'ї панувати любов, мир, злагода, достаток. Ми охопили різні категорії сімей і сьогодні ми на святі їх показуємо у нашій Тернопільщині, що завдяки власне таким сім'ям тримається держава. Також під час заходу відзначили співучу родину, багатодітну християнську сім'ю у політиці, родину захисників України та тернополян, які пропагують сімейні цінності.